Делегація освітяна з Миколаївщини з робочим візитом відвідала цього тижня Хмельницьку область. Колеги обговорювали проблемні питання, шляхи вдосконалення та варіанти оптимізації галузі. За дводенним робочим семінаром спостерігала і наша знімальна група. Розпочали з обговорення проблем в освітній галузі в цілому. Особлива увага сільським школам. Саме в них, в умовах децентралізації, почали спливати різноманітні негаразди. Проблема перша – це суттєва різниця у якості освітніх послуг, які надають у місцевості. І найголовніше завдання об'єднаних територіальних громад – зробити все, щоб цю різницю ліквідувати. Нормально функціонувати навчальним закладам також заважає кадровий голод, нестабільне фінансування та інші фактори. Під час робочих зустрічей на Хмельниччині місцеві освітяни поділилися з миколаївською делегацією своїм досвідом, а також здобутками в галузі освіти. Ми маємо специфічний методичний кабінет, який дає досить ефективну роботу. Ми маємо відповідно опорні навчальні заклади, які створені вже теж відповідно в новій громаді. Ми маємо відповідно якісне підвезення відповідно дітей як до опорних закладів, так і до всіх навчальних закладів відповідно нашої громади. Делегація з Миколаївщини відвідала три громади. В кожній ОТГ свої особливості у підході до галузі освіти. Окрім безпосереднього навчального процесу, особливу увагу у місцевих громадах приділяють позашкільній освіті. Відтак, у Гуменецькій об'єднаній громаді створили центр дитячої та юнацької творчості. Його особливість полягає в тому, що гуртки та секції зосереджені не в самому приміщенні установи, а на базах шкіл та дошкільних закладів. Є різні напрямки, є технічне моделювання, є образотворче мистецтво, та хореографічні напрямки, вокальні напрямки. Робимо все для того, щоб діти були зайняті, щоб максимально вони були задіяні в різних гуртках. На Миколаївщині процес децентралізації по-різному відбився на навчальних закладах. У нас стало більше коштів виділятися на поповнення матеріальної бази школи. Ми поповнили вже кабінет біології, фізики, хімії. Громада нам придбала нові комп'ютери. У нас в школі два комп'ютерних класи. У кожному класі у нас є плазмовий телевізор. Ну, заробітна плата, зрозуміло, стабільна поки що у нас є, але дивлячись на ці проекти, які ось у нас на Хмельниччині є, хотілося б, звісно, щоб це було забезпечено в нашому регіоні. Я думаю, що буде все-таки гаразд і віримо в це діло. Під час робочого візиту делегатам з Миколаївщини також демонстрували інфраструктуру об'єднаних громад та матеріально-технічну базу навчальних закладів, в кожному з яких відбувались обговорення нагальних питань галузі освіти та процесів децентралізації в цілому. Поїздка дуже цінна, дуже цікава, нам дуже сподобалося і я задоволена, що я взяла участь в такій поїздці. Хоча от дійсно ми бачимо на Хмельниччині укрупнені такі дійсно крупні громади, великі громади. Хмельницька область за результатами моніторингу Мінрегіону посідає перше місце за кількістю об'єднаних громад. Тому делегатам з Миколаївщини було що для себе підкреслити та засвоїти. Найбільше запам'яталося створення управління освіти на місцевому рівні. Мало того, що запам'яталося, сподобалося. Тепер миколаївські освітяни мають передати здобуту інформацію та досвід своїм колегам та підлеглим. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, ТНМ «Підсумки».